Перш за все, хотілося б сказати, що досить активні бої нині продовжуються на Харківщині ворогсу невеликими силами. Але завдяки нашим військовослужбовцям цей тиск вдалося трохи зупинити, зменшити його динаміку, і в теперішніх умовах це справді досить вагомий такий важливий показник. Давайте поглянемо ближче, що нині відбувається. Основні бої тривають, зокрема, в районі. Вовчанська намагаються росіяни тактично досягти там успіху, захопити цей населений пункт, тому що на прикордонні він є ну фактично найбільшим. Так і зараз дуже важливо для Кремля для російської армії просуватися саме на цій ділянці. Окрім цього, бої тривають у районі глибокого. Також лук'янців ворог суне де подекуди з підтримкою бронетехніки, але от як. Писали наші військовослужбовці, що на харківському напрямку росіяни майже не використовують броню, основа їхньої логістики. Це буханки та гольфкари, захищені до всього ж ребом, тобто намагаються вберегти свій особовий склад і свою ну яку не яку, але техніку від наших ФПВ-дронів, які направдо вже показали свою ефективність. Дуже багато розмов було з того приводу, особливо в соціальних мережах, що ось. Ворог сунувся на Харківщину, де всі ті оборонні укріплення, от чому вони просуваються і тому подібне. Тут просто варто розуміти, що оборонних укріплень там і немає, і їх, в принципі, не мало би бути. Тому що будувати їх прямо на лінії кордону це безглуздо і майже дорівнює самогубству. Майже. Тому що у ворога досить велика кількість. Можливості для ураження цих ліній, цих оборонних і фортифікаційних споруд, тому зрозуміло, що дуже важко утримувати по лінії кордону зараз, коли у нас є трохи більша зона контролю, коли ми закріпилися і триває оборона від певних вигідних, скажімо, позицій наших сил, зараз росіяни. Вперлися в цю оборону і ніяк далі вони не просуваються. Безумовно, подяка всім нашим військовослужбовцям, які виконують там бойові завдання, але важливо розуміти інформаційний аспект цієї кампанії, що Російська Федерація вкидає досить великі кошти, величезні кошти. Просто я б сказав навіть. Ви те, щоб сіяти розбрат в українському інформпросторі, тому от на всі ці повідомлення потрібно зважати з такою холодною головою. Загалом, от за звичною практикою, так ведення бойових дій зазвичай це дві-три лінії оборони. Одну з яких будувала і місцева влада, тому що виділялися на це кошти. Були повідомлення від уряду. Денис Шмигаль про це говорив. Тому Дуже сподіваємося, що от ці фортифікації і не доведеться застосовувати так, тому що ворога ми зможемо зупинити ще от біля кордону. Фактично, тому дуже на це сподіваємося. Рухаємося далі. Купінський відтинок фронту, врешті. Імовірно, саме в напрямку Куп'янська і можуть спробувати вийти російські загарбники для того, щоб підтискати наші сили і на цій ділянці. Безумовно, відстані вони ще досить великі, от з ділянки до ділянки, там в районі 70 кілометрів. Але якщо умовно їм вдасться просунутися трохи вглиб, то це все одно буде становити таку. Певну загрозу для наших сил, які знаходяться у районі Куп'янська. Чи будуть вони намагатися з'єднати е, свої огрупування військ, поки сказати, досить важко, але те, що м, важливо от, не допустити їхнього просування, це само собою, якщо говорити. Окремо про купінський відтинок фронту, то на цій ділянці бої продовжуються, досить активні. Про це говорить і зведення генерального штабу щодо орієнтовних втрат ворога станом на цю добу. Відтак за минулу добу 1400 російських загарбників ліквідовано. Це щодо особового складу. Крім цього, знищено 14 танків, 35 бойових броньованих машин, аж 50 артилерійських систем. Це досить значні кількості, великі кількості за одну добу. І схоже, що контрбатарейна боротьба вона знову на рівні, і що якісь снаряди, можливо, перші партії, можливо, там в якихось більших кількостях ніхто не знає, тому що ну зрозуміло, це недоцільно обговорювати публічно. Але, от роблячи якісь певні висновки з повідомлень, що то контрбатарейна боротьба наша досить ефективно працює, бо знищених аж цілих 50 систем лише за минулу добу. Артилерія ворога це дуже велика проблема. Загалом, по всій ділянці фронту під обстрілом і населені пункти і позиції наших військ. Ворог ні в якому разі не намагається економити ці е е снаряди свої і досить щільно, активно їх використовує. Ми. Як ми почули вже в зведенні від Генерального штабу, намагаємося максимально ефективно відповідати. Також бої продовжуються у районі Кислівки, в районі Іванівки на цій ділянці. Бачимо, що ворог концентрує тут досить велику кількість своїх сил-підрозділів і, ймовірно, будуть намагатися якось звідси з. Цього боку прощупати оборону наших військ, десь намагатися виявити слабкі місця в обороні, і так само намагатися прорватися в сторону Куп'янську для того, щоб підтискати наші війська і з такого ну східно-південного фактично напрямку, при тому, що з тієї ділянки до Купінська веде пряма дорога. Це ми чітко бачимо на мапі. Поки що особливих змін ми не спостерігаємо, і вдається зупиняти. Ці атаки з боку противника. Втім, спроби вони продовжуються. До речі, Діп Стейт повідомляли, от цієї ночі буквально. Писали про те, що ворог просунувся південно східніше та південніше роботиного біля Вербового в Парасковіївці, в тайловому біля Яснобродівки, Новопокровського, кераміка, Берестового, в Зеленому та біля Бугру, Бугруватки. Велика географія. Бачимо, ворог просувається. Це близько десяти населених пунктів, де Російська Федерація тисне досить великими силами. І певні загрози вони, звісно, присутні. Далі Бахмутський напрямок, район часового яру. Бачимо ш... динаміку за останній період. Фактично, лінія боєзіткнення майже не змінюється. Втім, досить інтенсивні бої вони продовжуються напередодні. Російська федерація намагалася вийти в лобовий штурм із великим застосуванням бронетехніки. Втім, і колону підбили, і особовий склад вдалося ліквідувати із втратами. Те, що залишилося, от вони були змушені відступати. Назад не полишають вони спроб обійти часів яри з кількох боків, тому що бої тривають як на північному, так і на південному на фланзі. Втім, те, що немає просувань, це м -м, ледь не найкраще таке підтвердження якісної. Хорошої роботи з боку наших захисників. часів яр це панівна висота, тому дуже важливо втримувати ці позиції, тому що далі ворог зможе завдавати ударів по Костянтинівці, по Дружківці, і тоді вже почнуться справжні проблеми для наших сил оборони. Тому що за часовим яром ну, висот мало, вони мінімальні, і зрозуміло, що. Звідти проводити оборону, ну і атаку, своєю чергою, з іншого боку набагато вигідніше. Перейдемо далі, Покровський напрямок місце, де продовжуються досить активні бої. Ворог суне великими силами на Новоолександрівку. Тривають бої також у районі не Тайлового не так далеко загарбникам залишається до Карлівки, і специфіка місцевості така, що досить багато водойм. Ми це бачимо на мапі, і фактично, там умовно один з флангів там можуть бути спокійними наші війська, що там десь не зайдуть в тил, десь не не зможуть прорватися, тому що. Вода, річка тут присутня, і зрозуміло, що це потрібно теж використовувати щодо цієї ділянки. Генеральний штаб збройних сил України повідомляв зокрема, про те, що досить активні бої тут продовжуються у районі, зокрема Нетайлового і Яснобродівки. Тривають досить активні бої, і впродовж дня ворог вдається до десятків. Штурмів саме на цій ділянці, і сили оборони намагаються максимально стабілізувати ситуацію на фронті і не давати російським військам просуватися. Також не менш інтенсивні бої тривають у районі Красногорівки. Ворог намагається прорватися всередину самого міста, закріпитися успішно і фактично за кожен будинок, за кожен. Сантиметр української землі продовжуються досить активні бої. При тому всьому, що вже вдавалося вибивати звідти Російську Федерацію. Відео показували дещо раніше в третій штурмовій бригаді зі своєї успішної операції, і штурми з боку ворога вони тривають. Перейдемо на південь нашої держави, це район Роботиного. Де ворог має певні просування про це повідомили у Deep State, і ми можемо бачити на своїй мапі, що фактично в двох місцях їм вдалося просунутися за минулу добу, і все, що от вони зараз будуть пробувати, намагатися, то це звісно зрізати ось цей виступ, який є у наших сил оборони. Великі війська там сконцентровані. Втім, сподіваємося, що цього буде недостатньо і. Дуже хотілося б вірити в підтримку наших партнерів, побачити вже перші F-16 на календарі 20 травня, і десь до середини літа нам їх обіцяли. Тому сподіваємося, що так воно і буде.